Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, абсолютно всім в країні очевидно, що потрібен новий економічний курс, який дозволить відв'язатися від штучної залежності кредитів Міжнародного валютного фонду, який дозволить подолати масову бідність в країні, масову еміграцію і втрати українцями віри в майбутнє власної держави. Для того, щоб це зробити, треба зробити магістральну ставку на розбудову інфраструктури, на підтримку і розвиток промисловості. Андрій Володимирович, потрібно зробити ставку на інновації. Для цього потрібні дієві законодавчі інструменти. Треба невідкладно приймати в парламенті законопроект 6671 про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Комітет надав позитивний висновок. Треба приймати, зняти цей бар'єр, корупційний, бандитський бар'єр на вхід в українську економіку, в її виробничу сферу. Треба інвесторів залучати і не відштовхувати з країни. Треба прийняти 7365 на захист українських експортерів. Це дуже потужний антикорупційний інвестиційний закон, який забирає штучні повноваження органів влади, якими сьогодні вони витискають українських виробників-експортерів з легального поля, а то й взагалі з країни. Готовий до розгляду парламенту. Треба прийняти сьогодні пакет з інвестиційними стимулами для нових виробництв, індустріальні парки, для того, щоб ми могли конкурувати на рівних з Туреччиною, з Польщею, і навіть з Білоруссю, яка нас сьогодні обіграє в залученні інвестицій в реальний сектор економіки. Треба нарешті запустити експортно-кредитне агентство. Слухайте, ми з вами, парламент, прийняли цей закон, скоро мине рік, як уряд мав створити експортно-кредитне агентство і здешевлювати кредити українським виробникам-експортерам, перетворювати країну не в сировинну колонію, що роблять сьогодні, а підтримувати високотехнологічне виробництво. Досі не створено Міністерство економіки. 30 секунд. Ми хочемо почути відповіді на всі ці питання. Тому Комітет з питань промислової політики і підприємництва оголошує засідання, яке буде присвячене розгляду проекту стратегії розвитку промисловості, який підготували Мінекономіки, стратегії розвитку авіаційної галузі, яка затверджена Кабінетом міністрів. Тому я принагідно звертаюся до міністра економіки, першого віце-прем'єра Степана Івановича Кубіва. Степан Іванович, давайте планувати спільно комітет. Приходьте і доповідайте промислову. Дякую вам.